кожної людини день починається по-різному. Мій ранок починається о 4 ранку. Я їду там, займаюся своїми справами. В 6 ранку я приїжджаю додому, мийсь, переодіваюся і йдемо ми до діток. Привіт, Кирусі. Привіт, сонечко. Ну що ти, виспалась, да, доньку? Давай будемо вставати. Прокидаємося. Почистили зубки, вмилися, застеляємо ліжко. Ми стараємо також вчити діток, щоб вони це все робили самостійно. Кожного ранку ми заплітаємо їм косички. Навіть коли ж у мене була донечка, яка була маленька також і ходила в садочок, до школи, завжди от я чув, як жінки спілкуються і кажуть, що щоб не було півників оцих півників. От ти стараєш, береш волосся, все чешеш, щоб цих півників не було. Ці дітки трішки відрізняються зовнішність від нас, але вони такі ж самі, як ми. У них така сама будова. Вони так само переживають свої невдачі і радіють успіхам. Навіть якщо щось в них не виходить, то це не повинно спричинити якесь таке негативне ставлення. А навпаки, ми повинні бути рівними. В формі гри ми повинні їм допомогти зробити це самому. Кожна дитина – це індивідуальність, і до кожної дитини свій повинен бути підхід. Тому ми не працюємо групами, а з кожною дитиною працюємо окремо. Давай самостійно будеш пересувати. Давай, легенько. Легесочку, давай. Опа. Спочатку йде велике спостереження за дитиною. Ми бачимо, що їй більше подобається, і тоді вже в цьому напрямку стараємося потихеньку доносити ту чи іншу інформацію. Давай, бери фігурки і складай. І вже дивимося, наскільки ця дитина сприймає її. Якщо їй це не подобається, значить знову ж ми шукаємо інші методи, аби досягти певної мети. Якщо ви знайшли, що дитині подобається, вже тоді поступово ми її заохочуємо. Значить, наприклад, якщо це прання, значить ми поступово беремо її, підводимо, беремо воду, наливаємо, все це робимо спільно. Як він реагує? Тільки чує, що треба слово прати, все, в нього позитивні емоції, хороший настрій. Так стало, що у нас в родині практично всі були медиками. І от я перший, хто переробив це все, моя донька також обрала цю професію. І вже на сьогоднішній день у нас вже спільні інтереси, ми вже виходимо разом, спілкуємося. Вона там якісь нові провадження розказує, я свої, як ми бачимо ту чи іншу ситуацію, щоб донести краще дітям. Кюрка, сердечко. Опа, є сердечко, щоб ви посували. Зазвичай, щоб досягнути певного результату, це все повинно відбуватись ненав'язливо. Бо якщо ми будемо нав'язувати, от вставай, Сашко, і бери там, прасуй образно, він не буде це робити. А якщо ми це все зробимо в грі, йому вже буде цікаво, і він буде це вже тоді виконувати. Саме тоді треба шукати ці моменти, коли дитина тебе сприймає, коли дитини хороший настрій, коли дитини світяться очі. От ти тоді вже ловиш цей погляд, цих світлих очей, цю щиру усмішку, і тоді ти вже стараєшся до неї якось легесочко підійти і чогось навчити. Що ми нажимаємо? Сердечко. От у нас вийшов такий тортик, да, Сашка? Це може бути ніч безсоння. Ти не досягнув того результату, що ти хотів. Або ти досягнув результату, але частково. І ти починаєш все шукати. Що ти зробив не так? Можливо, ти не за тою методикою працював. І коли ти вже на другий день стаєш чистою, світлою головою, ти знову приходиш і знову пробуєш щось змінювати. Все, бери ще раз меделку. Натирай меделку. Аліска, так також бери. Люди, які прийшли сюди не за покликанням, вони не будуть тут працювати. Це не є їхнє, і пройде невеличкий термін, вони просто зрозуміють, що це є не моє, розвертаються і йдуть.
був такий випадок, коли я займався з дівчинкою шахматами. Ну і поначалу ми собі так раз. А дівчинка дуже була усідчива. Вона настільки це все швидко сприймала, що пройшов час і їй стало незручно. Я кажу: Маріша, а що сталося? Вікторович, а вам мат? Я дивлюсь, вже така критична ситуація, як у Марінка, це є нормально, коли ти досягаєш певних результатів. І вже далі в подальшому вона виїжджала на змагання. По сьогоднішній день ми з нею досить часто спілкуємося. Ми вітаємо один одного. Тепло таке залишилось. Чому я кажу, що досить важко, коли ти досягнув вже певних результатів, і ці дітки йдуть. І тоді тобі дуже важко, тому що ти за ними сумуєш. Ти бачиш, як вони ставляться до тебе, то по-іншому ти ставитись до них ніяк не можеш. Ти по-іншому просто до них ставитися тільки любов і щирість. От якщо будуть любов і щирість, то можна досягнути багато чого. Тільки в любові і щирості. Тут інше не працює. Якщо ви будете нещирими, дітки зразу вас відчувають, що ви є нещирими. І відповідно від вас, ну не то, що зразу, але потихеньку вони переключаються на щось інше. Що їм більш подобається, вони не будуть з вами ні спілкуватися, нічого. Не можна ж їх розділювати там. Ці є хороші діти, ці є нехороші. Можливо, ти є не настільки хороший, тому що не навчив їх любити. Не даєш їм тільки тепла. Бо всі, що дорослі, що малі, ми любимо що? Любов, повагу, тепло, коли до вас ставляться. Звичайно, по-доброму. Чесність, щирість – це такі притаманні риси в мені, які навіть мені мішають в житті. Через те, що все, що я думаю, я все скажу. В мене нема таке, щоб я щось приховував. Якщо я маю щось сказати, я скажу. Буде добре це чи не добре, і які б там не були вже наслідки. Самостійно, назад. Давай самостійно. І коли спільними зусиллями, коли кожен з нас вкладає якусь частинку в цю дитину, і вже, на, скажімо так, коли вже 9 клас, 10, ми їх випускаємо, ми бачимо шалений результат. І це настільки приємно, що тебе вражає, що от разом досягнули таких великих успіхів. Хоче людині сонце, дай йому світити, хоче людині серце. Дайте йому любити, щоб давати щастя всіх, хто його шукає, по кожному цьому світі. Право на щастя має. Був в мене такий випадок в моєму житті, коли дівчатка провинилися трішки мої, і вони знали, що я буду не то, що сварити на них, а мені буде неприємно це, що вони мене просто засмутять. І тому, коли я вже приходив, це було зранку, через декілька годин я прийшов, вони намалювали великий малюнок. Що, Руслан Вікторович, ми вас дуже любимо, вибачте, ми так більше не будемо. Їм це неприємно. Я люблю всіх однаково. Нема мене таке, щоб я когось там більше вибрав, когось менше, комусь більше уваги, комусь менше уваги. Ти в процесі роботи вже бачиш, кому скільки потрібно уваги. Вже в процесі ти бачиш, сьогодні дитинці, в неї немає настрою, значить треба приділити більше уваги. В тої дитинки хороший настрій, значить їй чуть-чуть менше. І ти вже отак в процесі ти вже бачиш. Також ці дітки виховують тебе. Вони також чогось тебе навчають. Можливо, я став більш щирим. Ну не можеш по-іншому. Щирим, відвертим. Терпіння тут теж без нього ніяк, тому що якщо в тебе нема терпіння, ти почав це, потім взяв це і не досягнеш ти. Це вже я практикую багато років. Я зробив фіто такий куточок, де там різні є чаї, і ми чаюємо. Тому що за бесідою, за чашечкою чаю можна поділитися багатьма хорошими речами. Вони собі відчувають захищені по-домашньому. Ми купляємо собі там і печиво, і школа видає нам печиво, чаї.
І ми собі п'ємо чаї постійно. Це у нас такого нема. Жоден день не проходив у нас без чаєпіття. Це є норма. Це живе спілкування. Навіть от якщо дівчатка вже і старше становляться, виростуть, так вони ж діляться. Це ж і перше кохання шкільне. Вони ж так само закохуються. І вони діляться там своїми відчуттями. Питають порад різних. Чи можу я правильно сказати, що я її люблю, чи не потрібно мені це, чи повинен сам проявити, чи я можу зробити крок на зустріч йому. Ну, такі вроді дрібнички, але все одно ти відчуваєш, що вони тебе люблять. Я беру свій автомобіль, закупляю там чи колбасок, там, чи що, і ми собі просто їдемо в ліс, чи на ставок, чи ловимо рибку, чи йдемо, п'ємо березовий сік. Вони не можуть знаходити завжди в одному приміщенні, там школа, їдальня, спортзал. Вони хочуть щось нове. І тому, коли десь вони їдуть, там, чи ми йдемо в похід, чи виїжджають десь на якусь екскурсію, їм знову ж таки цікаво, то, що вони пізнають світ. Була така собака, тут невелика, яка прожила тут більше 15 років. Називалася вона Грішка. Але настільки діти всі його любили, що навіть коли відбувався похід до лісу, і поки остання дитина не вибіжить з лісу, він буде просто бігати і гавкати. От настільки діти його любили, і навіть якщо десь там, чи собаки інші його покусали, вони підуть до медичної сестри. Ірина Володимирівна, дайте нам зеленки. А що сталося, дітки? Та от Грішку покусали собаки, треба замастити. Це знову ж таки, що щирість їхня, справжність. Вони люблять тварин, вони люблять все навколишнє. Всі ми перехворіли на ковід, і захворіла моя мати. Прикладали максимум зусиль, щоб положили її в лікарню, але, на жаль, хвороба була нещадна, і мати моя помирає. Коли прийшовши до навчального закладу, Олєшка побачив, що я сумний. Да. І, можливо, де дітки спілкувалися, сказали, що Вікторовича померла мати. І він відчув це, і одразу підбіг до мене, склав ручки. І каже, що я співчуваю, наче там, ну, хреститися, все, що він от співчуває. Тому ти розумієш, що поруч є діти, які тебе люблять також по-справжньому.